Слава Ісусу Христу! З вами отець Петро Жук. В ефірі «Живого телебачення» програма «Додому». В сьогоднішньому ефірі ми з вами поговоримо про основну молитву церковної спільноти – про Божественну літургію. Катехизм «Христос – наша Пасха» називає її вершиною і джерелом життя християнина. Адже саме під час Божественної літургії люди входять у таїнственне спілкування з Богом. Слово «божественне» означає, що має на меті показати, що це діло нашого Бога, який вводить нас у повноту свого життя. А грецьке слово «літургія» означає суспільну службу, спільну справу. Натомість у християнському розумінні це слово означає богослужіння, на якому Бог Отець через свого Сина Ісуса Христа у Святому Дусі творить спасіння світу. За своєю структурою Божественна літургія складається з трьох частин – проскомидія, літургія слова і літургія жертви. Перед звершенням проскомидії священик промовляє вхідні молитви і в такий спосіб готує себе до єднання з Богом, а згодом зодягається в церковний одяг, призначений для звершення Божественної літургії. Відповідно до цієї частини літургії священик приготовляє хліб і вино для євхаристійної жертви. Для служіння проскомидії вживають просфору – невеликий круглий хлібець із дріжджового тіста, зверху на якому є печать із зображенням Христа та написом «Ісус Христос – Ніка», тобто «Ісус Христос – Перемога». А також готують чисте природнє виноградне вино. Спочатку священник вирізає із просфори анця, а навколо нього маленькі частички укладає за живих і померлих людей. Наступна частина Божественної літургії має назву «Літургія слова». На ній зачитуються уривки зі Святого Письма, тобто відбувається спільне проголошення та слухання Божественного слова, апостола та Євангелія. Центральною частиною Божественної літургії є літургія жертви. Під час неї відбувається євхаристійна молитва, тобто анафора, яка виражає спасительне діло Пресвятої Тройці. Бог Отець так пополюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, який приніс себе в жертву за гріхи світу. І через причастя Його тіла і крові запрошує нас стати з Ним одним тілом, освятити життя і отримати право на життя вічне, перебуваючи в Його любові. Завершуючи нашу розмову про Божественну літургію, ми розуміємо, що вона є невичерпним джерелом духовного збагачення і спільнотою життя вірних. Тобто маємо цінувати цей скарб, брати свідому, цілісну і дієву участь у молитві церкви. Адже літургія – є запрошенням до нашого особистого зростання у вірі та участі у Небесному Царстві через служіння і любов до нашого Господа та наших ближніх.